Сергій Руднєв і Наталія Пушкар приїхали до Рівного тоді, коли синьо-жовтий стяг не можна було купити за жодні гроші. Проте Україна вже була на порозі національного відродження. Тож митці просто розфарбували звичайний аркуш паперу. Відтоді цей прапорець на чільному місці у їхній майстерні. Колись саме ця невеличка кімнатка спокусила Сергія Руднєва та Наталію Пушкар залишити свої рідні Харків та Кривий Ріг і оселитися у Рівному. У 85-му, сразу після закінчення вузу, один направили, нас заманили, що тут майстерні дають. Тоді був дефіцит з майстернями, бо проблема для художників – це мати майстерні, це було дуже актуально. З цієї причини до Рівного приїздило чимало митців зі Східної України. Утім, залишалися не всі. Таке місто гарненьке, затишне, таке було чистеньке, гарненьке. Так вирішили тут лишитися. Захід чи це схід? В основі все одно це є українці. І герої у всіх однакові, переконані Сергій і Наталія. Просто історію не всі знають, тож і живуть у полоні стереотипів. Трудно переконати людей, бо я не знаю, в силу чого. Так виходить, видно, ще з радянських часів оцей стереотип бендеровець з німцями, то воно до сих пор і культивірується. Таке враження, що хтось навмисне, от знаєте, придумує якісь такі легенди про те, що тут оце. Ну, якщо ти не будеш говорити такою мовою, тебе тут там, я не знаю, тут щось тобі зроблять чи там поб'ють. Чи... Художники не такі аполітичні, як про них думають. Сергій і Наталія від самого початку підтримували Євромайдан, бо хочуть жити в суспільстві, де панують закон і право. Проявив багато і настроїв людей, і навіть в комусь прокинулася та людина, той українець, який, знаєте, спав, от, якого щось влаштовувало, але коли зачепили за живе, от зачепили за те, що твоє рідне, і от це віддавати не можна, бо це твоє, твоїх дітей, твоїх внуків. Від колотнечі на сході боляче багатьом рівнянам, кажуть художники, адже там живуть їхні родичі, друзі і просто знайомі. Проте митці сподіваються, що усе розв'яжеться мирно. Відтак вони нарешті повернуться у звичне русло творчості і потішать рівнян та гостей міста своїми новими роботами. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».